Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите информационную программу «Ильичевские новости» в студии Анна Кочан. Сегодня в нашем выпуске. В четверг в стране стартовало внешнее независимое тестирование знаний. В этот день в Черноморске в 4 и 7 школах ребята сдавали экзамен по украинскому языку и литературе. Завершается подготовка к поминальным дням городских и сельских кладбищ. Пасмурная погода и дождь не стали преградой для проведения на стадионе школьной областной легкоатлетической спартакиады среди школьников. Об этих и других новостях вы узнаете подробнее в течение следующих 20 минут. А на початку випуску ми традиційно пропонуємо до вашої уваги короткий огляд подій в Україні та світі, інформація про які отримана з мережі інтернет за допомогою інтернет-провайдера Global CityNet. Тарифи на теплову енергію та послуги центрального опалення підвищилися на 75-90% з 1 липня поточного року. Таке рішення прийняла на своєму засіданні в четвер, 5 травня, Національна комісія з держрегулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Левова частка коригування пов'язана з рішенням уряду щодо ціни на природний газ. Інше – перегляд заробітних плат відповідності до нового рівня мінімальних зарплат і рівнем єдиного соціального внеску. Зміна роздрібних тарифів на електроенергію та інше, сказав, коментуючи рішення, глава регулятора Дмитро Вовк. Також комісією затверджені заходи щодо збільшення кількості будинкових лічильників тепла з нинішніх 60% до 86%. Глава Національної комісії з держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг додав, що зараз опрацьовуючи заходи, які дозволили в майбутньому знизити тарифи на тепло. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання знань. По всій країні зранку відкрилося понад 1100 пунктів тестування, а перший обов'язковий тест з української мови та літератури складають майже 260 тисяч випускників. Про це розповіла міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Очільниця відомства також проінформувала про особливості цьогорічної вступної кампанії. Зокрема, абітурієнти зможуть подавати 15 заяв на вступ – без обмеження кількістю вищих навчальних закладів. Раніше, як нагадала Лілія Гриневич, випускники могли подавати заяви лише до 5 вишів і розсереджувалися по різних спеціальностях. Тобто не були сконцентровані на тій професії, яку реально хочуть обрати. Крім того, за словами міністра, цьогоріч скасовано позаконкурсний вступ, але запроваджено квоти для певних категорій абітурієнтів. Цього року заяви на вступ, як і попередні роки, приймають через інтернет, щоб уникнути черг в приймальних комісіях. 5 травня у Великобританії – так званий «суперчетвер». У Великобританії тривають вибори до місцевих і регіональних органів влади, зокрема до шотландського парламенту, асамблей Уельсу та Північної Ірландії, а також понад 120 муніципальних рад в Англії. Крім того, обирають мерів у Лондоні, Ліверпулі та Манчестері. В Англії та Уельсі оберуть нових комісарів, яким будуть підзвітні територіальні поліцейські управління. Результати виборів мають оголосити завтра. А у Фінляндії тим часом заохочують поїздки на велосипеді. Міське правління Гельсінкі традиційно оплачує своїм співробітникам квитки на проїзд у громадському транспорті на суму 10 євро на місяць. Але тепер цей бонус можна буде отримати грошима, пересуваючись містом на велосипеді. Так, чиновники-велосипедисти отримують таку ж суму дотацій, як і люди, що користуються громадським транспортом. Про екологію дбають і у Німеччині. Країна запровадила грошові дотації на придбання електромобілів. Той, хто вирішить придбати автомобіль з нульовим викидом шкідливих речовин, отримує так звану екологічну премію в розмірі 4 тисяч євро. В Україні у четвер, 5 травня, розпочався весняний призов на строкову військову службу. Призов триватиме до 30 червня. Відповідно до указу президента, повістки у військомати отримують близько 17 тисяч хлопців. Майже половина з них, близько 8 тисяч, будуть проходити службу. Зазначається, що на призовну кампанію Кабмін витратив 54 мільйона гривень. Призовний вік збільшився. Цього разу призиватимуть тільки з 20 до 25 років.
7 років. Служити призовники будуть 1,5 року, а ті, хто з вищою освітою – рік. Окрім того, призовники не приходитимуть військовій службі в зоні проведення антитерористичної операції. В четвер, 5 травня, в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання знань. Першими абітурієнти складали іспит з української мови та літератури. Пройти його зареєструвалися 466 жителів Чорноморська. Цього дня в нашому місті в школах номер 4 та 7 працювали два пункти тестування. Незважаючи на дощ та досить прохолодну погоду, вже за годину до початку тестування в коридорах 7-ї школи почали з'являтися хлопці та дівчата. Саме тут більш ніж 240 абітурієнтів мають продемонструвати свої знання з української мови та літератури. Адже від цього залежить їхній вступ до вузу. У нас сьогодні задіяно 17 аудиторій. В кожній аудиторії буде задіяно один старший інструктор і один інструктор. Робота регламентована технологічними картками. Результати тестів з української мови та літератури будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Оцінка буде виставлена в атестат, так буде оцінка за зовнішнє тестування, сертифікати, і діти за цими балами будуть вступати до вищих навчальних закладів. За кілька хвилин до початку тестування майбутні абітурієнти не приховують хвилювання. Без волнения сюда не приходишь, и да, я волнуюсь довольно-таки сильно, но я готовился как бы на протяжении года, даже двух лет, и я надеюсь, что мне это пригодится, я сдам все. Очень готовилась долго и очень страшно, безумно вообще эмоции сейчас просто переполняют. Я даже с утра, с самого утра уже плакала несколько раз, потому что действительно очень страшно. До кабінетів школярів почали пускати за 45 хвилин до початку іспиту. Щоб потрапити до аудиторії, абітурієнтам необхідно надати сертифікат, паспорт та запрошення перепустку. У кожного своє окреме місце. Особисті речі абітурієнти кладуть окремо. На столах у хлопців та дівчат лише документи та дві чорні ручки. Та поки діти нервуються та готуються, спостерігачі, дотримуючись всіх процедур, відкривають контейнер з самими тестами. Запаковані документи розносять по аудиторіям. Рівно об 11-й інструктори починають зачитувати права та обов'язки абітурієнтів. Після цього починається сам іспит. На нього відводиться 180 хвилин. Результати тестування з української мови та літератури будуть відомі в кінці травня. А зараз офіційна інформація. Виконавчий комітет Чорноморської міської ради прийняв рішення про запровадження перевезень організованих груп ветеранів-садівників до садово-городніх масивів у 2016 році, в якому, зокрема, говориться, з метою реалізації державної політики щодо соціального захисту окремих категорій громадян, визначених законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, інших законодавчих і нормативно-правових актів, враховуючи чисельні звернення громадян, пропозиції Ілічівської організації ветеранів України, відповідно до міської цільової програми соціального захисту та соціальної підтримки ветеранів, інвалідів, одиноких пенсіонерів, малозабезпечених верств населення молоді, сімей з дітьми, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Чорноморської територіальної громади на 2016-2020 роки, та правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, затверджених постановою Кабінету міністрів, керуючись статтями 30, 34, 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет Чорноморської міської ради вирішив запровадити в дію автобусний маршрут номер 5 «Чорноморськ, ринок Світанок, садове товариство «Ветеран» для перевезення організованих груп ветеранів-садівників у режимі регулярних спеціальних перевезень на термін з 5 травня по 3 листопада поточного року два рази на тиждень – вівторок та четвер – двома обертовими рейсами.
Доручити управлінню соціальної політики Чорноморської міської ради укласти з ліцензованим перевізником договір на надання послуг по перевезенню організованих груп ветеранів-садівників згідно з діючим законодавством України в межах коштів, передбачених кошторисів установи на соціальний захист громадян. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Сергія Биченка. Маршрут руху автобуса з Чорноморська – вулиця Перемоги, ринок Світанок, вулиця Данченка 5, вулиця Данченка – магазин «Віртус», вулиця Паркова – магазин «Абсолют», вулиця 1 травня – поліклініка, проспект Миру – виконком, проспект Миру – магазин «Таврія В» – мала, вулиця Героїв Сталінграду – автостанція, вулиця Карла Марса – стоматологічна поліклініка, вулиця 1 травня – садове товариство «Ветеран». Маршрут руху автобусу у зворотньому напрямку – садове товариство «Ветеран», вулиця 1 травня, вулиця Карла Марса – лікарня, вулиця Героїв Сталінграду – автостанція, проспект Миру – магазин «Таврія В» – мала, проспект Миру – магазин «Таврія В», вулиця 1 травня – поліклініка, вулиця Паркова – парк Приморський, вулиця Данченка – магазин «Віртус», вулиця Данченка 2, вулиця Перемоги – ринок Світанок. Відправлення з Чорноморська о 8.30 та о 18.30. Відправлення з ветерану о 9 та о 19 годині. Нагадую, маршрут працює у вівторок і четвер. Подготовка городских и сельских кладбищ к поминальным дням уже завершается. За месяц сотрудники коммунальных служб вывезли около 120 машин мусора. Однако на этом их работа еще не заканчивается. В поселке Александровка последние две недели идет активная подготовка кладбища к поминальным дням. Работы по благоустройству уже практически завершены. Покрашены бордюры, выстижена зелень, посажены цветы. Особое внимание уделяется проблеме скопления и вывоза мусора. С 18 апреля мы установили 8 мусорных баков по периметру Александровского кладбища по принципу 3-2-3. 3 на Карла Маркса, 2 на Советской, теперь уже Светлой, и 3 на Ленина, теперь уже Центральной улице. А местные жители убирают на центральном кладбище Александровки и все это выносят на периметр в баки. Изначально мы планировали вывозить мусор через день, но в связи с тем, что выпадение осадков в прошлом месяце было достаточно обильное, трава произрастает очень быстро, то и заполнение баков идет колоссальными темпами. Тем самым нам пришлось вывозить мусор ежедневно. Дополнительно проводится вывоз мусора манипулятором-грейфером, так как скопление достаточно огромное и приходится набирать дополнительные силы для уборки вокруг кладбища. Автобусные маршруты, которые проходят через Александровское кладбище, будут ходить в поминальные дни согласно графику. В нашем поселке обеспечено движение маршрутных такси номер 4, номер 10. И очень удобный маршрут, захватывает как западную, так и восточную часть поселка. То есть обеспечивает удобность для всех жителей. На кладбище села Бурлачья Балка также был проведен ряд работ. И трава была убрана, и где-то подрезаны деревья, и частично побелены эти же деревья. Где-то в прошлом году тоже силами наших людей были собраны часть средств, которые, да, не без помощи, конечно, и мэрии Валерия Яковлевича Хмельнюка, который за него, это тоже огромная благодарность ему за это, выделены средства, и мы все вместе общими усилиями сделали нам центральную аллею на этом кладбище. Знаете, как бы готовиться к празднику, это всегда важно и всегда нужно. Помимо этого, конечно, была проведена и покосы этого кладбища и центральной аллеи. Было и благодарность тоже рыбному порту, не оставил без внимания нас побеленные центральные ворота и забор этого кладбища. Мы провели там воду, теперь уже официально провели ее, поставили счетчики и как бы даем, ну, да, к сожалению, не бесплатно, но для нас это все ложится на плечи мэрии, на плечи сельской администрации. Но воду подаем, и люди могут ее пользоваться в полном объеме.
До конца этой недели подготовка городских и сельских кладбищ к поминальным дням будет завершена. Чтобы поддерживать кладбище в ухоженном состоянии, посетители также должны следить за порядком и выбрасывать мусор в специально отведенные для этого места. А сейчас информация Личевского района электрических сетей о том, где в пятницу в нашем городе не будет электроэнергии. В связи с плановыми ремонтными работами в пятницу 6 мая в период времени с 9 до 17 часов будет отключена электроэнергия в селе Молодолинском по улицам Заводской, Карла Маркса, Молодежной, Рабочей, Шмидта. А также электричество будет отсутствовать на насосной станции, Доме культуры, школе, частных предприятиях НУЭР, Осадчук, Строитель, Агро, Феникс, Лиманские, предприятиях «Арон», «Политмедсервис», «Романов», «Фортуна», «Ильичевстранстерминал», «Долина», «Автотехцентре», «Автомастерских», станции техобслуживания автомобилей, наружное освещение, Ильичевский район электросетей приносит свои извинения за временные неудобства. И еще одна информация коммунального предприятия «Ильичевск-Водоканал» о том, у кого в нашем городе не будет холодной воды. В связи с отключением электроэнергии службы РЭС в пятницу 6 мая с 9 до 17 часов будет снижено давление подачи воды в селе Малодолинском. В этот же день в связи с ремонтными работами на сетях водопровода с 12 до 14 часов будет отсутствовать холодная вода на производственных объектах по адресам. Улица Хантадзе 1, 3, 5. Ильичевский водоканал приносит свои извинения за временные неудобства. Пасмурная погода и дождь не стали преградой для проведения на стадионе школьной легкоатлетической спартакиады. Побороться за честь представлять Одесскую область на всеукраинских соревнованиях приехало 11 команд. В четверг на стадионе школьной прошла областная спартакиада по легкоатлетическому четырехборью среди юношей и девушек 13-15 лет. На обновленном стадионе участники смогли выполнить все дисциплины без особых трудностей. Несмотря на весеннюю погоду, дождливую, на стадион прибыли настоящие спортсмены, чтобы показать свое мастерство. Ну, а коллектив стадиона сделал максимум усилий, чтобы соревнования проходили на высоком уровне. На областную спартакиаду прибыло 11 команд со всей области. Ребята были разделены на две группы. В одной соревновались команды районов Одесской области, а во второй – городов. Юноши и девушки должны были проявить выносливость, показать скорость и силу. Спартакиада по легкоатлетическому четырехборью состояла из четырех дисциплин. Это 60 метров прыжки в длину с разбега, метание мячика и 500 и 600 метров, соответственно, девочки и мальчики бегут. Все команды усердно готовились к спартакиаде и, несмотря на погодные условия, постарались показать навыки, приобретенные на тренировках. К этим соревнованиям мы долго готовились. Мы старались хорошо научиться метать, упорно тренировали прыжки, готовились к длинным дистанциям и забегам на 600 метров. Погодные условия, конечно, мешают, чтобы показать высокие результаты, но мы стараемся сделать все, что в наших силах. По итогам спартакиады победителями первой группы среди мальчиков стали представители Балтского района, а среди девочек – Фрунзовского района. Во второй группе первое место среди мальчиков завоевала команда города Черноморска, а среди девочек – команда Приморского района. І ще одна інформація. З нагоди 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі Центральна міська бібліотека імені Рядченка запрошує всіх бажаючих на презентацію роману братів Капранових «Забудь річка» за участю авторів. Літературна зустріч відбудеться у п'ятницю 6 травня о 12-й годині у Центральній міській бібліотеці за адресою проспект Миру, 30. На сегодня это вся информация, подготовленная для вас редакцией новостей. Сегодня с вами была Анна Кочан. Всего вам доброго и до свидания.